Привіт! З вами «Смак життя». Оскільки скоро розпочнеться Великодній піст, ми розпочинаємо серію роликів з рецептами пісних страв, які допоможуть вам провести цей час смачно. Тому вмикайте дзвіночок, щоб не пропускати нові відеорецепти пісних страв. Ми викладатимемо їх кожного тижня. А розпочинаємо ми з рецепту фалафель. Фалафель є традиційною стравою східної кухні. Зараз він вже вважається фастфудом, і в багатьох країнах його можна купити просто на вулиці. Традиційно фалафель готують із бобових, в основному це єнут, але також його можна приготувати із сочевиці. Подобався рецепт? Підтримуйте нас своїми лайками, залишайте коментарі, підписуйтесь на наш канал, а також вмикайте дзвіночок, щоб не пропускати нові відео.